Вітаю, Одещина. Вчора вночі ворог наніс ракетні удари по цивільній інфраструктурі нашої області. Внаслідок цих ударів, на жаль, у нас є загиблі та поранені. Пошкоджені приватні будинки, база відпочинку та великий торгівельний центр. Здійнялась пожежа, яку підрозділом ДСНС вдалося швидко ліквідувати. Я хочу подякувати їм за те, що у такий важкий час вони викладаються на повну та виконують свою роботу на відмінно. Тим часом психічно хворий лідер окупантів покладає квіти на меморіал місту Героя Одесі, водночас кидаючи ракети на мирне місто і вбиваючи наших громадян. Йому байдуже на життя цивільного населення, байдуже на життя своїх військових. Він продовжить вбивати і руйнувати задля задоволення почуття власної самогутності. Але на нашому боці весь демократичний світ, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні!